Всім привіт! Сходила тільки що в магазин і вирішила вам розповісти про один такий чудовий засіб. Це ось такий ось кристал. Мені Хайді ось його давала свою бутилочку, я використовувала і запитала в неї, де його можна купити. Вона каже, це в супермаркеті продається, виглядає трішки по-іншому упаковка, але воно це те саме. Я купила в Ківі. 36 крон. Так, розповім, що це таке. У мене на великому пальці ноги вростає ніготь, ну дуже глибоко занурюється туди. І були затісні в мене кросівки, я їх носила. Дуже надавила, що дуже боляче стало на ногі. Я не могла ні ходити, я єлі доковиляла додому зі школи. І Хайді я пожалілася, вона каже, пішли гуляти. Кажу, я б хотіла піти прогулятися, але не можу. Зараз попарила ноги з содою та намазала мазю і чекаю. Вона каже, треба, каже, крістал. І приносить мені цю бутилку. Я думала, що це якась спеціальна така рідина медицинська. Знаєте, я ж не читала тут. Вона мені сказала, на піввідра води. Ну, і каже, я отак два рази. Хлюп-хлюп, каже, і парить ноги не менше півгодини. І два рази на день треба. Я попарила, це вечір був, попарила, і ще приклала листочок алоє віра, хоча сам по собі листочок алоє віра мені не допомагав, але саме з оцим засобом. Вранці я встала, і я вам показувала, скільки я проходила, була на 7 май, на день, Національний день Норвегії, і в Дрьобаку, і в Осло їздила, і нога не турбувала взагалі. Тобто, це можна, де якась інфекція. Хайді казала, в неї на пальці руки була, вона парила. Це їхній такий, знаєте, як це сказати, народний засіб медицини, скажімо так. Тобто вони так його приловчилися використовувати. А що це взагалі таке? Це засіб для миття полу дерев'яного, паркет, ламінат, але він складає 100% натуральних олій. І мило. Тут мило і натуральні олії. На жаль, я не знайшла тут перелік цих олій, які саме тут олії. Але повністю воно екологічно чистий продукт. Пишуть, що навіть коли він в середовище потрапляє, то воно не наносить шкоду ні природі, ні почві, ні воді. Тобто повністю натуральний продукт. Хто, дівчата, хто в Норвегії, я гадаю, воно не дорого коштує, можна придбати навіть не для прибирання, але для таких от випадків. Хоча я буду використовувати і для прибирання. Воно прибирає всі бактерії, тобто і натуральне, і це буде дуже добре для мії, що воно не буде шкодити, бо воно повністю натуральне. Оце заради цього вирішила показати. Ну, вже ж тоді давайте покажу, що я купила. Як завжди по акції, якусь купила рибку за 33 крони. Стейнбіт. Через перекладач воно мені так і переклало. Виловлена вона в Атлантиці. Такий кусочок невеличкий, без шкіри, без кісточок. Підсмажу, спробую, що. Курячі філе теж купила по оцінці за 31 крону. Покладу в морозилку, зроблю або суп з фрікадельками, щось таке. Купила отакий, це холодна кава, капучино. Воно в пакетиках, от в таких іде, можна брати з собою на прогулянку і пити. Ми з Мією підемо гуляти, я з собою візьму. Потім такі слідочки взяла. Там були чорні, білі і бежеві. Тут три пари їх, 77 крон. Полуниця зараз по 30 крон, 29,90 теж взяла. Молоко взяла по оцінці за 13 крон. Тут навіть 3,7% жирності. Яйця, це яйця курей, тут написано goat's egg, тобто це на волі вони пасуться. Вони дорожчі, по-моєму, тут 12 штук і коштують вони 30, ой, недорого ще й коштують, 38 крон, 37,90. Все, мабуть, да? А, ще ось вітаміни взяла теж. Це поки не дочекаюся своїх вітамінів, я теж замовила на iHerb енергетику. Той в бутилочках я вам тут ставлю фотографію. Дуже класний, він додає енергії. Це теж тут комплекс з вітамінами групи В. І він дає теж такий прилив сил бодрості. Я зараз це якраз і зроблю. В таких шипучих.
це отакий смачний напиток такий виходить з апельсиновим смаком. Смачно і корисно. 56 крон, по-моєму, він. Я його колись купила по оцінці за 50% знижки. За 28 крон. А зараз вже купую без акції, бо сподобався. Так. Все, зараз пожарю собі сирнички швиденько і підемо з Мією гулять. Да, Муся? І у Мусі творожок є, да, і у Мусі творожок є. Да, кушай, кушай, Мусічка, кушай. Зробила творожок, половину з'їла так, а з половинки зараз усього сирнички зроблю. Але я вже показувати не буду, бо в мене є цей рецепт на каналі, на цьому ж каналі. Я посилання на те відео додам в опис під цим відео. Всім доброго раночку. Сьогодні понеділок, останній день вихідного після Національного дня Норвегії. Вчора ввечері дивилася я якесь кіно, чи якісь, ну і щось на Ютубі, чи можливо якийсь серіал. І там пельмені. Мені захотілося пельменей. Я думаю, завтра зроблю так, а фарша в мене немає. Фарші тільки курячі купила, там його трошки, і він не жирний. Думаю, так, щоб його. Згадала, що я робила тоді, коли їздила в Швецію, я купувала яловичину, свинину, і в мене вдома курячий був фарш, і сир. І я робила котлети. Я наробила багато котлети, заморозила їх, і ще заморозила отакі фрикадельки. Думаю, зроблю з них або суп, або потім відтушкую разом з томатом. Думаю, чому б оці фрикадельки не зробити мені з них пельмені? Ну, це навіть будуть не пельмені, тому що вони такі здорові. Я не збираюся змішувати фарш, я збираюсь прямо отак от полегшити собі завдання і зробити такі вареники. Вареники, хінкалі, я не знаю, що це в мене буде. Щось таке. І зараз мені потрібно, вони поки будуть розморожуватися. Тут їх достатньо так багатенько, я не знаю, чи зараз зроблю тісто на 500. Вже давно я не ліпила пельмені, 300 літ. Я навіть уже і не згадаю, яке я тісто була. Але я, зазвичай ми з мамою робили саме звичайне тісто, вода і мука і сіль, навіть без яйця. Але зараз зроблю з гарячою водою і ще й з вершковим маслом. 30 грам вершкового масла, 200 грам гарячої води, пів чайної ложки солі, одне яйце, і 500 грамів борошна. Зараз буду просіювати. Получилося таке тісто, але я так думаю, що мені його не вистачить настільки цих. Ну, тоді ще зроблю. І тут трошки залишилося борошна, це буду як розкатувати. Зараз його покладу в мисочку, щоб воно просто відпочило трішки. І розкрилася кліковина. І накрити плівочкою. Ось, слухайте, вчора пожарила рибку, ту, що я купила по оцінці. Я, до речі, не знаю, що то за риба. Напишіть в коментарях, хто, дівчата, хто з Норвегії, хто купував, хто знає, як вона називається. Мені так сподобалось. Уже не показувала, як її смажу, бо, ну, думаю, чи воно взагалі вийде, чи ні, та рибка. Ну, я теж не можу знімати взагалі все, що я роблю. Я і так, мені здається, дуже багато знімаю свого життя, таких, звичайне моє життя. А зараз все-таки хочу поділитися. Я розрізала отой шматочок на два. Обтрусила мукою. Посипала білим перчиком. Потім в мене є такий щемелений шалфей. Це зайхьорба спеції. І солькою, і в яйці. І отакі два стейка посмажила.
Вона, по-перше, вона піднялася, вона так була набагато пласкіша, вона піднялася. Вона така смачна, ніжна, ну мені дуже сподобалася. Я дуже задоволена, що я спробувала ту рибку, хоча я сумнівалася, чи купувати, чи ні. То якщо хто тут в Норвегії живе, то, будь ласочка, купуйте, дуже смачно. Ну що, буду приступати, вони тут, правда, такі здорові ці шарики. Ну, можливо, я навпіла так, я деякі поріжу. Але, я ж кажу, я навіть не проти вареників з м'ясом. Щоб було більше м'яса, а не тіста. Я знаю, що багато хто розкатує в такий тоненький пласт, а потім стаканчиком видавлює формочки, щоб вони всі були однакові. Так, це дійсно так, мені здається, наче правильніше. Але в мене мама ніколи так не робила. Вона завжди розкатувала ковбаску, потім різала її і кожен... Ну, зараз покажу. Кожен розкатувала. В неї був такий глаз-алмаз, що в неї всі вони були однакові. У мене, звісно, так не виходить. У мене той якийсь більший, той менший. От. Але тут ще міста в мене так мало. Я так уже звикла. І... Така скалочка незручна, вона така манюлька. У начинки у мене тут вже все є. І сіль, і перчик, і цибулька, і навіть сир. Це вже пельмені такі, щоб наїстися. Клас. Фарш мені оцей так пахне на всю хату, мені прямо слина тече, я ще ж вранці не їм. Я вранці, ну, в мене таке, намагаюся притримуватися інтервального голодання. І перший раз я намагаюся їсти десь о 12, ну, хоча б в 11, після 11, отак, на початку 12. От, зараз 11, і мені так хочеться їсти, тому що воно тут пахне страшне. Це ще я і заморозю знову ці пельмені, тобто це мені не на один раз. Хороше тісто, таке і м'якеньке, і тугеньке одночасно, тобто не буде розварюватися. Не знаю, мені отак зручніше, отак катати, ніж розкатувати один великий пласт, потім видавлювати, потім зайве тісто, те, що залишається, знову збирати, ну не знаю, мені... Ну, у мене не так вправно виходить, як у мами виходило, але, ну, я взагалі, я дуже рідко роблю пельмені зараз. Тісто дуже, дуже хороше, його можна розкатувати прямо тоненько. Воно дуже еластичне, не рветься, не прилипає, ну, нічого, дуже гарне тісто. Один уже противень я заморажую вже в морозилці. Ну, так. Потім скажу, скільки штук вийшло. Так жалко, що Хайді не їсть це м'ясо. Так би я її пригостила пельмішками, яких вона ніколи не їла. Тут у них оці равіолі, оці, боже, яке, вибачте, сміття. Ну, його неможливо їсти. Воно там якесь начинка, не зрозуміла, що то за начинка. Фу. Купувала я тут. Один раз так купила, другий раз я купила по оцінці. Так, ще з яловичиною. Де та яловичина, я там її не знайшла. Якась незрозуміла паста. Тільки пельмені продаються в екомаркеті, там де польські там товари, а також є і українські, і молдавські. То там ще можна купити пельмени, але все одно, як і у нас в магазині, вони, ну, воно це не домашнє. Навіть якщо ви купуєте десь, знаєте, вручну там є такі, міні... цеха, де роблять на кшталт домашніх пельменів, вареників, вони все одно, вони смачніші, звісно, ніж в магазині, але все одно це не те, що ви зробите саме. Фаршик покладете туди те, що ви знаєте. Навіть вже під кінець цього процесу ліпки у мене вже виходить вправніше. Ну, тому що руки забувають трішки, знаєте, з часом, як довго не робиш цього. Вже і тісто тонше я розкатую, і, ну, вони вже такі однакові, посимпатичніше виходять.
це наліпила пельмешки, вийшло 61 пельменчик у мене. Ці вже я ставила в заморозку, зараз знов поставлю. Зараз собі одразу наберу, щоб відварити, а те все заморозю і потім буду їсти, коли мені схочеться. Зараз поки зроблю соус для пельменів. У мене сметани немає, у мене є йогурт турецький. Я по оцінці його купувала за 37 крон. І зроблю такий соус. Я дуже люблю з оцією солью, з індійською. Індійська чорна сіль каланамак. От, вона, знаєте, такий має аромат, як варені яйця таке, знаєте. І коли додаєш її до сметанки, то таке, як наче це майонез стає. І просто солите сметанку до тих пір, поки вам буде нормально на сіль. Це дуже смачно. Такою сметанкою або йогуртом можна заправляти навіть салати, ті, які майонезні. Я залишу посилання на неї, на цю сіль. Це я купувала на iHerb. Водичка закипіла. Воду я підсолила, звісно. Все, пельмешки всплили, і тепер буду варити хвилиночок 7-8. Вони величенькі, тому хвилиночок 8. Все, сварилися. Бачите, які здорові, як вареночки. Ну, я знала, що воно таке в мене вийде, тому що мені не хотілося ті втільки робити знов фаршем, і потім або різати їх на дуже дрібні кусочки. Бачите, ні один не розварився. Дуже гарне тісто. Масло я тут використовую таке солоне. Є таке саме не солоне і солоне. Це я купувала здоровий кусок на пів кіла. Тоді була акція 50% знижки. Я його щось купила чи за 32 крони, чи за 38 крон. Ще є солоне масло у них тут. Я вам тут, якщо знайду картинку, вставлю. Теж іноді його купую. Воно трішки смачніше, ніж це, але воно і дорожче. От, тому зараз це... Ой, Боже, чотири. Я це все зробила за час 20. Це в мене пішло і тісто, і я мисила, і воно ще там відпочивало хвилин 20 у мене. І потім я оце наліпила і наварила. Це все час 20 у мене пішло. Ну, це благо, що в мене був фарш уже готовий. Трішки перчиком. Це в мене білий перчик, але він зараз чомусь не продається на iHerb. Шкода. Так, гаряче, звісно. Себе в кадр не показую, тому що, вибачте, вихідний останній, ранок, я не збиралася, ні косметики, нічого. Ходю як... Тобто, подивіться, скільки фаршу в мене тут багато. Скільки багато м'яска. Класне тісто. Це щось неймовірне просто. Ще мені великі пельмені подобаються тому, що в них тоді багато фарша. А як маленькі пельмені? Ось подивіться, скільки. А як маленький пельмінь, там того м'яска отак, і все одно, я тонко не розкатую його, а все одно буде тіста більше. Напишіть ви, як ви робите тісто на пельмені, можливо, якісь начинки ви робите цікаві. Я робила колись пельмені із риби, із білої риби, із червоної. Теж смачно. Так, все, пішла чи снідати, чи обідати. Зараз 12. Всім па-па, до нових зустрічей. Ще раз всім привіт, тепер я вже в кадрі. Хоча я все одно не фарбувалася. Так, нанесла сонцезахисний крем. І зараз йду на море. Бачите, навіть купальник вдягла.
Я не знаю, чи я буду купатися чи ні. Там Каді каже, приблизно вода десь градусів 14. От, я не знаю, чи я зможу чи ні, але можливо навіть її скупнуся. Так, швиденько. Зараз 4-та година дня. І тут навпаки, не так як у нас. У нас уже в цей час починає туди під вечір більше спадати температура. А тут навпаки, в 3 часа дня самий пік температури. Тобто зараз 23 градуси тепла. А до цього там було 20, 21, 22, отак от. Зараз 23 і так буде 23 градуси до 6 вечора. Після 6 там вже потім 22, 21. От. Тут в 12 годин дня ще не самий пік температури. От, тому я почекала, поки буде пік температури, щоб хоч було тепліше трішки. Минулого літа в мене щось не вийшло. Я хотіла... Зараз такий крутий спуск буде. В ті дні, коли була температура хороша і сонце, можна було скупатися. Я була чимось зайнята, чи кудись ми їхали з Хайді, чи... Ну, я не пам'ятаю вже. А тоді, коли я тільки зберуся піти на пляж, дощ. Тому минулого літа в мене так і не вийшло. Сподіваюся, що сьогодні я наважусь. Зараз іду двором. Вирішила пройти, показати вам, як тут в дворах в звичайних. Де типу багатоповерхові будинки, це таке в лапках, це таке 3-4 поверхи. От. І оце тут бачите, як воно людей, навіть собачки там. Класно так, затишно так. Це такий, теж мені подобається оцей дворик. Так все дуже, дуже якось акуратненько. Чистенько. Можна було піти коротшим шляхом, але я вирішила показати вам цей двір. Народ лежить прямо загорає в парку. Дуже багато в купальниках. Знайти би ще де мені теж прилягти та скупнутися. Бачите, скільки багато людей тут. Десь я теж піду, мабуть, туди прямо на сам берег. Спробую. Десь я тут на бережку прияжу надовго. Чи присяду. Слухайте, ну це прекрасно. Вода, да, дійсно, вона дуже холодна, але зараз таке тіло, воно все аж поколює. О, клас! Нижче пояса я себе не знімаю, тому що я дуже-дуже поправилась. Але мені, знаєте, тут подобається тим, що тут не тикають на людей, не дивляться на тебе якось, що ти вдягнута, як ти виглядаєш. Тут зовсім все по-іншому. Зараз, якщо вдасться, можливо, когось попрошу, щоб зняли кадри, як я в море заходжу. Я попросила, вона ззаді сидить в голубенькому такому жіночка. Я попросила, щоб вона мене зняла, коли я заходжу в воду. Але я не знаю, чи я з
залишать ці кадри чи ні. Бо, можливо, я там така страшна. Ой, я дуже поправилась, дуже. Особливо зараз, коли я бачу дзеркалі. Я ж купила вже дзеркало у весь зріст. О, я не можу. Ви розумієте, мене не вдається якось... У мене якесь РПП, розстройство харчової поведінки. Значить, це українською РХП. Угу. Ой, я не знаю. Просто я наче тримаюся, наче і інтервальне голодання, але воно мені нічого не допомогло. До речі, я ж хотіла розповісти. Я здала ж аналізи на щитоподібну залозу, на ТТГ. І ТТГ в мене підвищений. Да, оце воно тому ще теж не дає мені схуднути. Ну що, зараз знову повернула гормони, п'ю гормони, тому що думала, можливо, мені вдасться без гормонів, але ні, не вдається. Ви знаєте, не холодно. Вже оце другий раз, як я в море зайшла, вже взагалі було не холодно. Я думала, вийду і одразу накину на себе рушник. Ні, а дуже класно. Точно така сама температура моря на Егейському морі. Коли я в Туреччину їздила, це Бодрум, оце в тій частині, там Егейське море, не Середземне. От, то там теж така температура 13, 14, 15 градусів. Моря. Точно таке саме. Півтора часика покупалась і все, іду додому. Ну, я дуже задоволена, я думала, що буде холодніше для мене. Ой, які ці сиреневі квіти. Та народу, які не купаються, а просто відпочивають, загоряють, щось там їдять. А багато які купаються. Але я там бачила дві дівчини. Це такі годів, мабуть, по 11, 10-11. І вони просто не вилазили з моря. Просто плюхалися і плюхались там. Норвежки. Звісно ж. На цьому буду закінчувати влог. Велике дякую всім за перегляди. Дякую за ваші коментарі. Я розумію, що вам зараз дуже нема коли дивитися мої відео, тому що у багатьох із вас огороди і треба працювати, це ж літо. Але ви знаходите час і для мене це дуже цінно. Всім па-па, до нових зустрічей!